Це завжди для нас буде важливо. Пам'ятати наших батьків, які теж це пам'ятали. Тому ми не повинні це забувати. Справа не в тому, скільки нас тут. Це не лише ця кількість людей підтримує мовно закон. Велика частина людей підтримує, але просто не присутня. Ми ж натомість не бачимо протилежного табору, тому я вважаю, що Харків давно визначився. Там, де немає тяглості культурної, де немає мови, приходить той, хто хоче захистити, ну, в даному випадку Росія. Друге, це просто народи без культури, без мови, вони врешті-решт асимілюються іншими. Ну, якби історія це доводить. Ну, я вважаю, що це одна з небагатьох перемог останнім часом. От, я сподіваюся, що в нас стане сили її захистити, не дивлячись на ознаки реваншу. Для мене дуже важлива мова. Я дуже хочу все життя російськомовна. І для мене важливо, щоб моя дитина розмовляла, щоб мови було якнайбільше в школах. Це важливо. Я вважаю, що треба буде підтримувати. Я один із тих небагатьох харків'ян, котрі говорять всюду українською. От, хоча я зробив це лише в 2011 році, перейшов на українську. От, ну, тобто зараз я всюди українська. До того українська була в колі громадського спілкування з родичами. Ну, а робота, на жаль, пов'язана з іншими локаціями, тому була російська. Російська, у побуті російська. Ну, може, перейдемо на українську? Вдома ми спілкуємося виключно українською. Я стараюся так, щоб для моїх дітей більше попадав український саме контент. Ну, але зрозуміло, що ми живемо в Харкові, і у нас, наприклад, в деяких групах тебе, в принципі, не сприймуть серйозно, якщо ти будеш розмовляти українською. В побуті спілкуюся з дитиною, здебільшого українською, з 14-го року до 14-го російською спілкувалися. А так, на вулиці з чоловіком, вже російською.